Бен Аффлек і Мет Деймон стануть дуелянтами у новій стрічці Рідлі Скотта. Фільм «Остання дуель» зніматимуть за одноіменною книгою Еріка Ягера. Події відбуватимуться у середньовічній Франції. Аффлек і Деймон – найкращі друзі поза екраном. Зіграють найкращих друзів, яким доведеться схрестити шпаги через жінку. Окрім акторської, це буде також їхня спільна сценаристська робота. Перша із часів розумника Віла Гантінга 97-го року. За той сценарій вони отримали Оскара.